У неділю 20 жовтня у місті Хуст відкрили реконструйований спорткомплекс «Карпати». Голова обласної державної адміністрації від імені президента України привітав учасників свята та подякував усім причетним до розбудови цього спорткомплексу, зокрема народним депутатам України Валерію Лунченку та Івану Крульку, міському голові Хуста Володимиру Кощуку, які спільними зусиллями домоглися покращення спортивної інфраструктури столиці Карпатської України. Коли 3 роки ми тут зібралися, я подивився на це футбольне поле, то порадився з депутатами, з Лунченком і з Крульком. Ми прийшли до рішення, що тут треба зробити дуже гарну спортивну арену. Нам вдалося на перших порах запросити весь бюджетний комітет України, а це було вперше за 29 років незалежності. Саме 3 роки назад, коли ми вперше приїхали з бюджетним комітетом на цю, можна сказати, не зовсім інфраструктурну спортивну арену, ми поставили собі за ціль її відреконструювати. Дуже було багато скептиків, дуже багато тих, хто не вірив в це. А я сьогодні окремо хочу їм подякувати, тому що вони нам додавали сили і бажання реалізувати цей проект. Я сьогодні в своєму виступі подякую всім українцям, всім платникам податків, які формують державний бюджет, завдяки кому ми можемо реалізовувати такі потужні спортивні об'єкти. Але окрема подяка треба висловити і голові бюджетного комітету, і президенту Федерації Федерації, і нашому керівнику Івану Крульку, які були безпосередніми лобістами щодо фокусування максимальної уваги саме у цей інфраструктурний об'єкт. І сьогодні я хочу ще раз зазначити, що цей об'єкт побудували хустяни для хустян. Це є об'єкт, який буде носити всеукраїнського характеру. Тут можна проводити змагання з усіх легкоатлетичних видів спорту, з усіх ігрових видів спорту олімпійських і, звичайно, з футболу і футзалу. Тобто це є повноцінна комплексна арена, і я сподіваюся, що вона буде жити. Тут повинні відбуватися змагання, тут повинні відбуватися тренування, національні тренувальні збори, тоді буде арена жити. Для присутніх на урочистому відкритті влаштували справжнє свято. Виступав народний артист України Павло Зібров. Та найцікавішим дійством був матч ветеранів ФК «Динамо» та ФК «Хуст», у якому хустяни довели, що є гідними суперниками. Твій Хуст, твій святковий день. За широкий стіл трибуни запросили ті гости. Разом хай буває гості, гості, гості. Основне футбольне поле із синтетичним покриттям, бігові доріжки різних дистанцій, гандбольний майданчик, волейбольний та баскетбольний майданчики, мале футбольне поле, дитячий ігровий майданчик. Все це наразі існує у спорткомплексі «Карпати». Це для нашого міста дуже велика подія, така команда у нас на 2-й рік планується дуже хороша, так що дуже нам допоможе в цьому розвивати дитячий, юнацький і дорослий футбол і спорт взагалі, тому що це стадіон стадіон атлетичний, всі види спорту, дуже не вистачало нам його, бо дітям нічим зайнятися. Запасне поле, яке дуже потрібне нам було, тренувальне поле, яке допоможе команді тренуватися у будь-який період, будь-яку пору року. Спортзали, різні роздівалочки, все на вищому рівні. Було дуже негарне поле в дуже негарному стані, а зараз все гарно. Всім задоволені, будемо користуватись. То змінилося поле, порядок, бігові доріжки, все змінилося. Все по-новому, все чисто, акуратно. Хуст потребував такий стадіон. Подобається, дуже гарно зробили. Молодці, дякуємо за це, що зробили для нас. Для закарпатців. Бігові доріжки, поле центральне, запасне поле. Багато чого змінилося. Дуже подобається, багато чого змінилося. Додали ззаді 2 або навіть 3 полянові. Набагато все краще, ніж було, і треба цінити те, що маємо. Тим часом, поки у Хусті створюють усі умови для розвитку спорту, стадіон «Сокдю США» у Мукачеві занепадає. До прикладу, стан бігових доріжок відверто залишає бажати кращого, та й більше того, вони є травмонебезпечними. Приходять з цілої України тренуватися. Вже прийдуть 2 ноября вже буду тут. Вже змагання має бути 2 ноября. Легка атлетика буде. Задействуюся та відкиде. Один, ця перша, друга, третя і пак четверта, п'ята, шеста. Дивіться, викидують вон. За словами пана Івана, вже неодноразово місцеві і навіть приїжджі спортсмени зверталися до місцевої влади із проханням відремонтувати стадіон, однак марно. Покриття тут не змінювали ще з 70-х років. Коли останній раз тут змінювали покриття, чи ви не пам'ятаєте? Дуже давно. Сам ще не був. Взагалі, це один раз поставилися?
Це не знаю, в якому 67-му чи в 70-х роках, де то пробилося. На базі стадіону колись місцеві мали змогу поплавати у басейні з термальною водою. У липні цього року ремонтники розпочали реконструкцію спорткомплексу. На це Мукачівська міська рада виділила близько 40 мільйонів гривень. Виконати роботи планують протягом 2019-2020 років. Але чи встигнуть закінчити вчасно, чи як вже традиційно із ремонтом справа затримається, покаже час. У них нормально йде то. Ну, я думаю, що справляться. Мукачівці обурені кажуть, що вкрай незадоволені поточним станом бігової арени ДЮСШ. Який стадіон? Подивіться, в якому состоянні. Це міський стадіон і пустує. І я не знаю, наша влада, взагалі не влада, непонятно що. Там ні дітям, ні нікому. Кому там, хто там буде ходити, скажіть мені, правильно. То в такий день у нас такий стадіон, який ми все розчитували на нього. Ні, і ходять, і люди там більше. Ні, діти б бігали. Десь де треба дітям це займати, правильно. То таке діло, не є тут такого в нас. То великий, файний стадіон у нас, правда, що хороший. А результат на лице. Я думаю, що треба зробити. Ужасно. Зробити так же, як зробили, наприклад, на набережній. Мені дуже подобалося, давно там не була. Там можна отримати аварію, упасти, розбити коліно. Ні, дітям там не можна бігати, звісно, бо це дуже опасно. Там з тими ямами дитина вскочить, та і вивихмати буде і хоч то. Бо просто ми любителі там займатися і не подобається нам стан доріг на ДЮСШ. Взагалі, чи зручно багато займатися, чи безпечно? Ні, небезпечно, тому що, ну, я вам скажу, дивіться, во-первых, обладнання ніякого нема, все повикрадали, позабирали, поуніштожали, що лише можна. А насчет дорог, треба щось рішати, бо це не діло. Там маленькі діти ходять, я з батьками там багаторазово ходив. Небезпечно, тому що я бачив пару місяців тому, як дитина пошкодила там ногу, впала. Як-не-як, тут мав би бути достопримічательність міста, а не таке чудо. Один стадіон такий, що вважається городський, то запущено він. Ганьба! До слова, поза камерою ми поспілкувалися із директором ДЮСШ Сергієм Кучинкою. За його словами, у відповідь на чергове звернення до міськради отримали інформацію, що реконструкція стадіону все ж розпочинеться у 2020 році. Чи справді так буде, не знаємо, але дуже на це сподіваємось. Адже наразі у місті з бюджетом у 1,2 мільярда чомусь не знайшлося коштів на розвиток та підтримку спорту, принаймні його головної спортивної арени. Тим часом у Хусті, нагадаємо, відкрили новий сучасний спорткомплекс, гідний проведення міжнародних та олімпійських змагань, повністю реконструйований та перебудований. Тут кошти знайшли із державного, із місцевого бюджетів, аби зробити те, що місто потребує для розвитку спорту.